смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плодлоня Твого, Ісус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в минуту смерти нашей. Аминь. И земли неба, да теперь звертаемся в потребе. У тебя любишь, шукаем, разрушание святости чакаем. Ружанцова, Панна Мария. Imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z nami. I z ducha Twoim. Podczas tej świętej mszy Marysia zapamiętała Wiktora od pośmierci, którego miłosierny Pan, a daruje Jego radością życia wiecznego o Władarstwie Niebiesnym. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, как освятил в эту воду, якой мы будем окроплены, на вспомин нашего Христу, нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли в сакраменте Христу. Всемогутный вечный Боже, Ты пожадал, как праз воду, яка з'являється криницею життя і служить для очищення, були очищені так само наші душі і отримали дар життя вічного. Просим Тебя, освяти эту воду, якою ми хочемо бути умацовані в Твой день, Пане, и обнови у нас животворчую крышу Твоей ласки, и оборони нас от усякого зла, якое погрожает душе и телу, как мы могли с чистым сердцем наблизиться к Тебе и отримать Твое исполнение праз Христа, Пана нашего. Аминь. Что обяцал я лучшего свершения, широ усё приваю. Годно сполнять Бога на наставлении, верности быть жадаю. Богу подяку вознесем, кличаю нас у Божий дом, зимы завсёды правду. Нехай Всемогутний Бог очистить нас от грехов и просветлой евхаристичной оферы учинить нас годными брать удел в небесной гостине Его владарства. Слава Вышнему Богу! На земле славу людям доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моление наше, який сядешь вооружайся, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наша, только Ты найвищейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвали, Богородица. Аминь. Всемогутный вечный Боже, умацуй нас у веры, надеи и любови. Научи нас шановать Твои заповеди, как мы могли стать годными Твоих обетований.
Przez Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i władary w jedności Ducha Świętego, Bóg wprowadzł w siebie i wieczny ja. Amen. Читання книги «Мудрості Сираха». Пан – справедливий суддя, який не зважає на особи. Ён безсторонний у дочиненні до бедного і вислухає молитву покривдженого. Ён не откине просьбу сироты и удовы, якая выливає скарб свою. Хто служить Богу, буде прийнято ласкаво, і його молитва узыйде до облоков. Молитва покорного проникая праз облоки и не супокоится, покуль не наблизится до Бога, и не отступить, покуль наивышейший не почует ее и не учинит суд, как справедливый судья. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Нещасний покликав, і Пан його вислухав. Нещасний покликав, і Пан його вислухав. Благословлять буду Пана во всі часи. Хвала Його завсяди на моїх устах. Паном буде говориться душа моя. Нехай чують гета покорные, і нехай веселяться. Нещасний покликав, і Пан його вислухав. Обличчя Пана супроть тих, хто чинить зло, как палець проїстерці землі. Яни кличуть і почує, і як усіх бедах їх вибавляє. Нещасний покликав, і Пан його вислухав. Близький Пан до тих, чиє серце змучено, і зламаних духом його збавляє. Пан вибавляє душі слугам своїм, і кожним, хто на його сподіється, не буде покараний. Нещасний покликав, і Пан його вислухав. Читание другого послания святого апостола Павла для Тимофея. Умилованы, я уже проливаюся, як ахвяра, и настал час моего отходу. У доброй боротьбе я змагався, бег скончив, веру заховав. Нарешті рихтується мне вінок справедливости, який дасть мне Пан, справедливый суддя, у день той. И не только мне, але усім, хто полюбив його об'явлення. Постарайся прийти до мене неузабаве. Припевши моей обороне, нікого не было со мною, але усе мене покинули. Нехай не буде полічно гэта, а Пан з'явився мне и умацаваў меня, каб праз мяне здзейснілася проповеданное, и каб почули усе язычники, и каб пазбег я и львиной пашчы. Уратуе мяне Пан от кожной лихой справы и захавае мяне для своего небесного владарства. Яму слова на веки веков. Амин. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Бог у Христе одном с тобою свете, даючи нам слово поєднання. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
У той час Jezus рассказал такую приповедь некоторым, упевненим у своей праведности, якія погрожали іншими. Два человеки зайшли у святыню молиться. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставший, молился сам себе так: Боже, дякую Тебе, что я не такие, как іншие люди. Рабовник, несправедливый, не распустник, обоих гэтых мытник. Пашчу 2 разы на тыдзень, даю десятину з усяго, што набываю. А мытник, стоячы вдоль, не отважился нават поднять вачэй на неба, але б'ючыся сябе ў грудзі казаў: Боже, будь милостивы да мяне грэшніка. Кажу вам, што менавіта гэты пайшоў у дом апраўданы не той, бо кожны, хто узвышае сябе, прыніжаны будзе, а хто прыніжае сябе, узвысіцца. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сегодня хочу стать в обороне этого фарисея, про якого ми чуємо, євангеліста описує його у древних, у чорних кольорах життєвих. Чому? В обороні? Бо справдному, він добрий чоловік, він виміняв 3 найважніші речі, в яким чоловічність здесь така грешить. Дякую Тебе, Боже, що я не такі, як інші люди. Не рабовник, я справедливий, а так само не розпусник. Або як ти митник. Маємо другого чоловіка, якого, може, сьогодні треба було б перед судом оскаржити, сказати, що він неправильний. Це митник. Чому? Бо він молиться і навіть не підносив в очі своє. Ми, коли що-небудь кому зробимо і йдемо до його на розмову, то ми так само не хочемо глядіти в очі. Бо, відомо, неправда якась була, або пламство, або якась ошерство, або крадеж, а ми як тільки хтось так будемо втікати з позірка везде, в боках, як тільки хтось з кимось не споткатися, ми тоді зрозуміємо, що ми зробили щось не то. Гэты мытник штось за собою мел, не тільки щось, а шмат злодейства і шмат грехов. Так чому Єсус Христос його називає штабом добрим? Чому говорить, гэта вышел справедливый? Потому что фарисей, одна речь отличает, фарисей не потребовал от Бога справедливости. И он сам себе усправедливый. Мытник, мимо того, что зробив шмат, пришел до Бога покаяться, шукать пробачення. Пане Боже, допоможи мені. І тиждень тому назад, і 2 тижні тому назад я вам про те саме і говорив. Про що ж, і дякую вам за то, что вы приходите на споведи, что вы споведаетесь. Потому что человек, который бачит и разумеет, что сгрешил, он потребует Бога. А як этот митник, який прийшов і говорить: Пане Боже, пробач мені грешно, пробач. Той прийшов неоднократно, приходить, і ми можемо говорити про добрі речі, які ми зробили. Я стільки молюся, 8 ружанців, я там говорю, потребую, я уже все. Самосвятость, сам себя могу сбавить. Не, навіть я так всегда не могу сказать, мимо того, что у неделю отправляли 4 имши, сегодня навіть 5 отправили, что у звичайных дней часами 1 або 2 имши, что сам молюсь на ружанців часами раз, часами 2 рази на день, часами ж треба говорить в роли, что есть молитва законная, это самое кем. Я сам себе этой молитвы не сбавлю. Не, ни в якую я не сбавлю себе этой молитвы. Бо збавить мене може тільки Бог. І тільки в Його я повинен шукати пробачення. Я так само повинен пойти до поєднання, до храму сповіді. Я так само звоню, якщо шукаю святара, в якого можу поїхати сповідатися. Маю сповідника, звісно, особисто, в якого сповідаюся. Але так само, коли я вибрав для мене зробити серйозне починання. Це вам добре, ви прийшли в святині, ви вже свята сидіть. Я не можу прийти в святині, бо я подчас этой імши відправляю імшу, де тривається ще імша. Я можу пойти, це не можу. Не могу раздвоиться, не маю такой ясни. Треба ведь подякувати Пану Богу за все, что ты. И этот мытник,
Он прийшов подякувати Пану Богу. Так само. І так само фарисей сьогодні дякує. Дякуйте, Пане Боже, що я не такий, як вони. Що я не такий, як вони. Що я не такий, як вони. Есть такая великая разница между мытником и фарисеем. Вот мытник дякует Пану Богу, что он умеет, что он хочет пробачить грехи. И мы так само в нашем житті потребуємо этого пробачення. Ми потребуємо этого пробачення. Ми потребуємо, як у нашому житті, коли чоловік отримає, то він буде вміти ділитися чимось. Так як это, ми часто задаємо питання, що ми не становимося ліпше. Може, ми не будемо ліпше. Ми можемо дожити до якогось ідеалу. Мы на этом тыдне вспоминали святого Иоанна Павла II, 5-го воздержника, 5-го кастричника, вспоминали святую Фаустину, роздих святих Ігнація Антіохенського, або Ігнація так само святого Лейолі вспоминаємо. Є такий ідеал. Так добре, коли ми маємо якийсь ідеал і імкнемося до нього. Знаємо людей, які, глядячи на цих ідеалів, наприклад, святого Іоанна Павла II, в своїм житті уміли щось змінити. А я кажу, дякуючи тому, що виводяться з доброї землі, що мають силу волі хорошу, вельми добру, умеють від чогось відказатися. Але знаю таких людей, яких цей ідеал добив до кінця, що їх життя стало ще горше, ніж було. Вони думали, що зміняться, глядячи, будучи такими, пробачте, як святий Іоанн Павло II. Але не змінилися і десь у житті поддалися. Бо не кожному эта дорога, не кожному. Большість з нас, кожен з нас має свою дорогу ідеальної до святості. Как бути таким святим по-своєму. І ми до этой святості імкнемося. На этом тыдні буду вспоминати усіх святих, вірних святих. Ми їх не ведаємо, але вони померли і, може, своє життя вже по-справному вели на землі святою. Ми, може, бачили їх, якісь недостатки, у кого їх немає. У кого немає. У мене так само є. Їх тисячі таких недостатків. Їх можна було б шукати у своєму житті і на них озиратися. Але Пан Єсус говорить, що Він любить ці недостатки наші. От дякуючи їм, ми відбиваємося від чогось. Ми летим вперед. І він, як випустити стрелу, що з того хочете зробити? Натягнути назад. І натягнем, должен никуда не полететь. Никуда не полететь. И так само в нашем житті, нас життя натягивает назад, что мы робим такие любые наушники. Как показать, какие мы есть по-справедливому. Когда здесь очнулись лучше. Это я такие, вот это начинаем усведомлять. И ты задаем питание, что есть причины, и може бачимо ту перспективу, що робить нас такими грешними. І може не ідеальними. Бо ті грехи, які на нас є, вони не мають нас забити. Але допомогти нам повстати до життя вічного, до життя незвичайного, как мы захотели еще раз поднять эту борьбу и бороться. Я так люблю глядеть такий спорт, не понимаю, Евроспорту 2 на телеканале, але люблю такий спорт, який називається смок. Это иначе бильярд, ніхто не знає. Там різні кольори, різні речі. І там цікаво в этих бильярд б'ють. Часами дають їй ротацію нижню, чи б'ють чуть-чуть ниже середини центра білі, чи кулі этой, по якої пінають. І тоді вона колюбляється в якісь там, направо, вона вертається обратно. А дають ротацію вперед. Вона летить вперед, отбиває в руку і дає летить, отбиться от нескольких бочку льоду, часами бочную льоду, праву ротацію. Часами різні там речі, які. Чому я знаю, я трошки їх гуляв в більярд з таким учнем моим, где добрый был, таким профессионалом бильярда. Только знаешь на этой речи. Но мы что это часами так нас Бог ударяет. Как мы часами ударились об что-то и вернулись обратно. Как мы могли зрозуміти наше життя. Как мы могли понять. И может часами здесь вас так життя ударится, может мое слово Божье. Я знаю таких людей в нашей парафии, які приходять і говорять, Ксьондз, я коли вертаюся, колись там верталася з костюла йшла у понеділок на працю, і там працівники вже мені кажуть, ну що твой Ксьондз сьогодні розказав? Ну там може не віруєш, чи може вообще православний, може не тотально Пана Бога не знають, а що сказав Ксьондз? Такий спосіб, що здесь Степан Бог когось втикає, ніби я не віруючи, а здесь під натхненням этого слова навертаються, бо вже шукають, що там доброго сказав. Який спосіб поглядіти на своє життя. І
Пан Бог часами в такий спосіб нас ударяє, як ми могли в нашому житті щось змінити, бути ще більш лепшими, ще більш досконалими. Ми для того маємо сьогодні і доброго чоловіка, і древнього чоловіка. Так чим фарисей древний? Що він не хоче сам себе, що він сам себе збавив. Чим митник, хоч його життя вельми древне було. Ой, вельми великі грехи. Я читав коментарі, був вельми моцно грешний чоловік. Тому прийшов і з головою вниз і каявся. Тому що шукає допомоги. Ведає, що сам себе не збавить. Бо коли ми самі себе будемо збавляти, тому що нам Бог не відкинув. Мы откинем это житё, якое у нас есть. Сегодня у другим читании у апостола Павла прочитали для Тимофея: «Бег я свой закончил, а наконец, нарешті, рихтується мне венок справедливости, и кидасть мне Пан, справедливый судья, у день той». Не я, святый Павел пишет, не я. Не тому, кому объявился Иисус Христос, я этим прославлял. Не потребует, а я пишет, даст мне справедливый судья. Не я сам. Хтось тобі сказав, що все, ви не уміли. Святий Павел пише, і бачив, розмовляв з Ісусом Христом, з Богом повстав. Далее, у той день. И не только мне, а и всем, кто полюбил Его объявление. Мы сегодня встречаемся только на этой святой мши, полюбим, что Иисус Христос объявился у теле людским, в этом самом так само теле дал нам каждому избавление. Постарайтесь привести до меня не у забаве, Пане Иисус, а вот, как мы пришли от них учей, как пошукать этого поєднання. І святий Павел дає порівняння. При першій моїй обороні нікого не було со мною, але всі мене покинули. Это человек. Ну, человек, коли якась тяжкость, мы, коли кого слабо знаем, покидаем его, оставляем. Нехай он сам своими тяжкостями, своими проблемами змагається. Нехай не буде полічено їм грета. А Пан, святий Павел говорить, нехай не буде полічено їм грета. Просить, за тих, хто здесь тебе не оставляє, хто здесь не допомагає мені, а на суперок кидає колоди под мої ноги, як я спотикався. Нехай не буде полічено. Але Пан з'явився мені і умоцував мене. Как праз мене здійснилося проповедование, и как почули все язычники, и как позбегли и львиной пащи. Что за львиная паща? Дьявольской пащи. И чекая, как нас разорвать. Уратує мене Пан. Чи ти, Павел, ще раз звертає на це увагу. Хоч уже конець життя його близький, але уратує мене Пан. Ни один из нас сам себе справедливяє, шукає такого справедливлення. Уратує мене Пан от кожної гріхової справи і заховає мене для свого небесного володарства. Тому йому за це слава на веки веков, Павел пише. Потому что не я сам себя справляю, а Бог. Мимо того, что я столько уже здійснив, столько проповедовал, в разных местах меня каменовали, святого Павла несколько разов каменовали, от камней выходил, кидали камнями. Несколько раз тратил притомность, несколько раз терпел корабельное разбитие, несколько раз его выкидали за борт, але за каждым разом вышел. То есть он сказал, все, какие большие покуты на меня могут наложить. Але святый Павел так пишет, уратує меня Пан, ему за это слава. Это все не важно, что я прошел на земле. Это все не важно, что мы проходим на земле. Але нас уратує Пан. Просит, как и мы в нашем житті умели повстать до життя вічного. Как дякуючи этим словам, які ми сьогодні чуємо, ми могли бути так само і шукати допомоги Пана Бога. Не так, як фарисеї, але так, як митник, який шукає допомоги Божої. Амінь. Дозвольте нам поговорити всього на нас. Творце неба и земли, всего вашего имя вашего, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего единородного, Сердца наружного, первощи века, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправленного от Бога соправленного, народного, неспорного, одиносутного Отцу,
праз якога ўсё сталася. Ён для нас, людзей, і для нашага спаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Паўскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Спадзяючыся на дапамогу Ісуса Христа, добрага пастора, які збірае людзей у сваім касцёле, каб адарыць іх вечным жыццём, узнесём нашыя просьбы. Молимся за святы касцёл, каб запанавала ў ім сапраўдная еднасць, да якой паклікаў яго Езус Христос. Тебе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за святого Отца, каб гэтак, як апостол Пётр, ён умацаваў веру сваіх братоў у веры. Тебе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за ўсіх людзей, якія сталі ахвярамі стыхійных бедстваў, каб яны атрымалі магчымасць распачаць новае жыццё. Тебе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за медыцынскіх работнікаў, каб яны з адказнасцю ставіліся да сваёй працы і бралі прыклад з добрага самараніна. Тебе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за наших памерлых, братоў і сясцёр, каб з крыніцы Божай міласэрнасці яны атрымалі адпушчэнне грахоў і вечную радасць. Тебе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за нас, тут сабраных, каб удзел у таямніцы святой мшы даў нам сілы для пераадолення штодзённых праблем і клопатаў. Тебе просім, Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, особливо способ Виктора, один год посмертить, как добрый милосердный Пан, пробачил ему провины и принял супольностью всех святых. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Боже, а Ты праз ласку Духа Святого наполнил дарами любови сердце Твоих верных. Выслухай наши молитвы и учини, как все люди Тебя любили больше. За все праз Христа, Пана нашего. Наши дары прими, о Боже, что складаем нам на Тебе. С верой и надеей, Пане, просим, одари любовью, хай душа Тобой живет. Дай познать нам Твою, Пане, хочем жить свободны со Твоих. Без Тебе мы были забываны, тем и без Тебе бухаем шлях нам освяти. Молитесь, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, нехай гэтая Евхаристия станет для Тебя чистой ахвярой, а для нас крыницей Твоей милосердности. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Укору серці. Возносим имя Пана. Подякуем Богу, Богу нашему. Богна вере и справедлива. За правды Богна верна и справедлива, слушна и избавленна.
Как мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемогутны, вечный Божа, праз Христа Пана нашего, боем злитости до грешного человечества народился с Панной Марии, праз свою муку на крыже вызволил нас от вечной смерти, а праз свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому з ангелами, архангелами, з усіми святыми мы обещаем Твою хвалу, разом зими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышиня, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Осанна на вышиня. Сапраўды Божа Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Ісус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары расходу Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярите и ешьте з гэтага все, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczery udział kielich, znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, każuczy: «Bjarite i picie z jego usta, bo гэта ёсць kielich w krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka za was i za mnogich będzie pralita dzieła odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Wspominający śmierć i związek powstania Twojego Syna, aferuję Tobie, Panie, chleb życia i wspomnienia, dziękuję, że uczynił nas wolnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna modlę Ciebie, как у всех нас, приймаючи в тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный во всем свете, удосконаливал любовью разом с Папом нашим Львом, Єпископом нашим Юзефом и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешение и про всіх, хто в ласці Твоей обійшов з этого світу и дозволь му бачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечном, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Евранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословленным отцом Брониславом и усими святыми, які спрадвеку подавалися Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, раз усілякі вічния. Amen. Молимся, Дайца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Ойча наш, Который есть в небе,
святися ім'я Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего сотенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всякого злога, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы до всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодатство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, и живешь и благодаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокой. Рамо Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Рамо Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Рамо Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось бараnek Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний я на вечерю Ягоною. Пане, я не вартий, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Пана пора наша, следувала нас, сьогодні вірним слава, я приноситься. Устаю в хлебе, подається вір, грешникам сповнение милости дает. Хлебный вино с Богом лучшась нас, у святой коммунии скрытый Бог живых, лечит души даром, тела и крови. Злостные заходы, Божие святло, у правдивых хлебе
час. Єзусова тіла подражає нас. Хліб і віно з Богом лучать нас. Єзу, ти криниця всякого добра, ясная дорога нашего життя. Освяти наш розум, серце запали, нас Твоей опекой, Єзу, одари. Хлеб и вино с Богом лучать нас. Будем у покоры литости просить, Бог наш милосердный нам благословить. Просвятую споведь сердца очищать, тело таямницу вот нас поживать. Хлеб и вино с Богом лучать нас. О, Єзу, Господи, песню хвалы прими, и будь прославленный теперь и навеки. О, Єзу, Пане мой, правдуя жизнь с тобой, Єзу, я твой завжди, теперь и навеки. О, Єзу, Боже мой, спался души моей, сердце моим живи, теперь и навеки. Сердце моим живи, теперь и навеки. Молимся. Пане наш Боже, умацуй нас, умацуй у нас деяние Твоей ласки, как приняли сакрамент, подрихтовал нас до обетанного вечного счастья. Раз Христа Пана нашего. Amen. Objawy 28 Kastrycznika, w autorach świata świętego Symona i Juda Tadeusza, apostołów. To tak samo dzień imieninu arcybiskupa Tadeusza Kandrusiewicza. Pamiętam про його в наших молитвах. 1 listopada у суботу урочистость усіх святих. Святые имши будуть тройче у 9 годин раницы, у 15 и у 19. Не у 8, а у 9, как вы разумели, потому что, я думаю, день выходный. И так само у гэты день кожны мае абавязак удзельнічаць у святой імшы і паўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Это імша ў 9 так само будзе на беларускай мове. 2 лістапада успамін усіх памерлых вернікаў. Святыя імшы адбудуцца як у нядзелю, кожную нядзелю, у 9, у 10:30, у 12, у 19. Святая імша у 10:30 за ружанцовая. Кожны дзень у 18:20 нашай парафіі адпраўляецца набажэнства ружанцовае. Збліжаецца месяц лістапад, калі асаблівым чынам будзем маліцца за усіх памерлых. Можна прыносіць выпамінкі і складаць іх у закрыстыі. Картачкі ляжаць напрыканцы капліцы. Можна таксама прыносіць на сваіх картачках. Калі ласка, пішыце выразна. Усе інтэнцыі памерлых будуць прачытаныя 2 лістапада у нядзелю, пачатак о 18 гадзіне перад найсвяцейшым сакраментам. Інтэнцыі ўсіх памерлых, выпісаных у выпамінках ад 1 по 8 лістапада, кожны дзень будзе адпраўляцца святая імша у 19:00, а пасля гэтай імшы у гэтыя дні, чым інакш ад 3 по 8 лістапада,
у каплицы будет набожество за померлых. Праз увесь месяц листопад от 3 до конца будем молиться у 18-20 ружанцев за ваших близких померлых. Принамсі раз на тыдзень яны будуць прачытаныя. І таго ружанец адмовім 4 разы за кожнага з памерлых болей-меней. Ад 1 і 2 лістапада святары наведаюць могілкі. У Міхановічах я буду 1 лістапада у пачатак у 11 гадзін. У 11, бо імша ў 9, каб я паспеў даехаць туда. А таксама козыраўскія могілкі вярнуліся до нашай парафіі, другі германовскі завулак, таксама 2 лістапада у 15:00 спатыкаемся таксама пры галоўным уходзе. Больш падрабязаны расклад знаходзіцца на дошцы аб'яў, можна там запазнацца, сфотаграфаваць, каб ведаць, дзе якія могілкі, ва сколькі гадзін святары будуць маліцца. Адорацыя Пана Ісуса на Святейшым Сакраменце адбываецца кожны дзень з 14 до 19. Дякуем за ахвяраванне на будову супольную, індывідуальную малітву, спеву праволітургічную, прыбіранне капліцы таксама тым, хто дзежурыў. Помолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны людзей, хто чакае нарадзіў дзяцей, з дабрадзеяў перадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай, тваёй абароне аддаёмся. Святая Богородица, у наших потребах не погождай молениям нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас отсюда, Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, що ви є, що приходите до зустрічі в суботу, маю надію, прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божию, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас будучнують по світі. Амінь. за наших близьких померлих, за померлого Віктора, Анёл Панський звістував Анні Марії. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Будь я слуга Панськая. Нехай не станется по воле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Слово стало телом. И поселилось между нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Молися за нас, Святая Богородица. Оставайся молодыми отрицанием Христова. Молимся, всемогутный, вечный Боже, просим Тебе, ули в наше сердце Твою ласку, как мы, познавши про Даниэльское звестование уцеловения Христа, Твоего Сына, про звуку Его и крыш были доведены до хвалы и воскрешения праз Христа, Пана нашего, Аминь. хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я была с протеху теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Добрый Езо наш Пане, Дай им вечное спочивание. нехай odpoczywają w subokuju wiecznym. Аминь. Jeszcze опошняя речь, это такие анекдотик, я припомнил, что один такий старший мужчина, уже 40 годов, играл у лота. И там выигрывал периодически 20 рублей, 40, там 60, но николи великих сумм не выиграл. И уже был после нескольких инсультов, ну и
раз выиграл 8 миллионов. Вы, дети, думаете, как сказать батьку родные, передать им же, что он выиграл сердце, видишь, как не помер. Думали, и придумали, вот скажем мы промашку. Нехай он выйдет, поскольку они добрые сябры, добро знаются, нехай он якийсь мудрый способ передать этому нашему батьку, что он выиграл 8 миллионов долларов. Думаю, ну добро. Пробаш доведался, приходит, говорит, размовляет с этим старшим дядьком, говорит, это что, питаю его, что бы ты заработал, как ты выиграл 8 миллионов долларов? И он думал, говорит, я отдал бы пробашку, и пробашка может.